но капелька добра есть в каждом человеке, ты разбуди ее, она ведь ждет. И даже если он отъявленный злодей, да, давай с тобой, дружок, спешить не будем. Не сторонись его, попробуй пожалей. Саме такі вірші, сповнені добра та світла, почав писати Валентин Іванов ще у 15 років. Після того, як чоловік пішов до зони АТО, тематика поезії змінилась. Хоча пізні пісні і написані з болем, але автор однаково любить кожен рядок. Все равно, что у родителей спрашивают, какой ребенок самый любимый, да? Все они любимые, потому что каждая была написана, ну, со своими переживаниями, со своими какими-то болями, которые были внутри. Естественно, когда теряешь ребят и выносишь их потом на своих руках. Все песни любимые дети, поэтому вот нет какого-то определенного предпочтения. У збірці поезії «Нескореного духу» об'єднали вірші та прозові замальовки, присвячені подіям у зоні АТО. Серед авторів – як відомі миколаївські письменники, так і бійці-поети. На презентацію книги запросили саме тих творців, хто особисто побував на полі бою. Ті гості, яких ми сьогодні запросили, вони гарний приклад для покоління молодого. Наші хлопці – дуже талановиті люди, і вони і співають, і пишуть музику, вірші, прозу. І ця книга дуже, можна сказати, життєва така, вона наповнена мудрістю. Поети читали вірші та виконували власні пісні під гітару. Я рублю свой расколотый рок боевой, я поднимаю в атаку погибшую рать. Я кричу им вперед, я кричу им, со мной раз не осталось живых, значит мертвые встать. На презентацію збірки прийшли учні суднобудівного ліцею. У бібліотечній залі зібрались самі хлопці. Серед них і Євген Наєнко. Він зізнається, хоча поезією і не цікавиться, та зачитані рядки і сама зустріч із бійцями його вразили. Очень интересно узнать, что они переживали, что они хотели этим донести, как они себя там чувствовали и к чему надо стремиться, что для них есть главное на этой войне и просто переживания их. Человек, он не какой-то там писатель сильный, он просто вылаживает то, что он может, то, что он хочет высказать, и это более подходит. Самі бійці кажуть, не очікували, що їхні твори потраплять до друкованої збірки. У першу чергу хлопці писали, аби підтримати товаришів та не дати собі опустити руки. Можна тихо сползти по горілій стерні і пулики зрізати лодку, питатися біжати і бути єдиним вижившим в цій війні. Но я плюю їм в лицо, я говорю себе встать. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.